У Криму на один зоопарк більше. У Бахчисараї з'явився новий парк тварин. Дитячий. Його мешканці спеціально підібрані, аби були безпечними для дітей та невеликі за розмірами. Усіх звірят можна погладити та погодувати. Перші відвідувачі – малюки з дитсадочків у захваті. Та й тварини залишилися задоволеними, адже під час спілкування із дітьми їм припадає чимало смачненько. Творець нового Бахчисарайського зоопарку каже, мрії про тварин виношував ще з дитинства, бо жив у місті і не тримав домашніх улюбленців. А коли почав створювати парк мініатюрних копій архітектурних пам'яток Криму, вирішив, що тварин буде теж розводити, і теж маленьких. Из-за того, что парк Крым в миниатюре, мы поэтому завели животных, которые миниатюрные, которых можно всех погладить, всех покормить. Тут все, немов с країни Ліліпутії. Карликові свині, кози, декоративні качки, японі, носухи та навіть плямисті лані. І всі ручні. Головна ідея цього зоокутку у тому, що всі тварини дуже контактні та безпечні. До них можна зайти у вольєр, погодувати їх, доторкнутись та просто побавитись. Першими міні-зоосад відвідали місцеві малюки з батьками. Дуже подобається те, що пускають в клітки тваринам. Дуже цікаво. Єдине місце, куди можна відвести дитину і погуляти. Аби мешканці зоокуточка почувались добре, у консультанти покликали одного з найдосвідченіших фахівців країни – директора Ялтинського зоопарку та Білогірського сафарі-парку. Все эти животные родились и выросли в Ялтинском зоопарке «Сказка», парке «Львов-Тайган». Они когда-то были завезены мною по контрактам из Голландии, Чехии, Польши, Германии. А сегодня я уже могу множить их вот такими маленькими коллекциями. До наступного туристичного сезону коллекцию бахчисарайського звіринцю планируют расширить. Втім, главным правилом залишатиметься безпека детей. Тож хижаків тут не будет. Максим Кошелев, Виталий Зятковский. Новини телеканал «Інтер», Крим.